Переможець першого сезону шоу «Голос країни» Іван Ганзера цього року відзначає 15 років на професійній сцені. Плач, не плач, не плач, не плач, тату. Тривалий час артист проживає у Коростені, продовжує виступати, пише нові пісні і підтримує молодих музикантів. Новий рік, де ми всі живі, без війни. З нагоди творчого ювілею ми вирішили дізнатись про коростенські будні артиста більше. Для інтерв'ю Іван запрошує нас до Палацу культури. Ваня, привіт! Вітаю, вітаю. Давно не бачились. Да, радий вас запросити до себе, будь ласка. Тут ти працюєш? Ну, так. В Палаці культури? Так. У тебе навіть є свій кабінет? Моя каморка Гаррі Поттера. Ласкаво, прошу. Тут я і живу. Тут з 8 до 5. Так, як положено. Кабінет Івана компактний і у ньому лише необхідне. Тут ти працюєш, правильно? Так, тут це моя маленька студія така. О, тут вже, до речі, не одна пісня народилася. Виглядає робочий процес приблизно так. Іван має вади зору з народження, але він навчився з ними жити і освоїв музичні редакторські програми. Ось так і працює. Ще звертаємо увагу на нагороди, деякі з них з «Голос України». Ну так, це мені давали як приз фіналісту, оцей сертифікат. У мене дуже багато дипломів. Моя дружина каже, щоб я їх всі повісив, а я не хочу. Я хочу, щоб тільки один був, найголовніший, поки що в моєму житті. Але я сподіваюся, що це не фінал. У першому сезоні шоу, який проходив у далекому 2011 році, брало участь багато росіян. Зокрема, деякі тренери, продюсери. Спілкування з ними у Івана, звісно, немає. Все ж тоді москалі заправляли цим всім ділом. Я бачу, це і російською. Вони приїхали з Росії, і все, я їх пару разів всього лиш бачив. Але за роки своєї творчої діяльності Іван Ганзера завів гарних знайомих і навіть друзів серед українських артистів. Чоловік ділиться, що по важливим питанням може звернутися до Олександра Пономарьова та Віктора Павліка. Останній, до речі, завітає у жовтні до Коростеня на ювілейний концерт Івана Ганзери. Концерт буде 7 жовтня. У нас в Палаці культури приїде дуже багато моїх друзів зіркових. Віктор Павлік, Олександр Кварта, лісопєтний батальйон. Понад 20 артистів на сцені. Це будуть ті люди, яких я дуже поважаю, які поважають мене, які погодились в цей нелегкий час приїхати і мене привітати. Я переконаний, що концерт вийде суперовий. Таких концертів давно не було в Коростені, я думаю. Ваня переживає, аби було достатньо глядачів і все вийшло. Ну і готує фінальну пісню «Ми перші, хто її почув». Ну ось і все, прийшла пора прощатись, хоч і багато не заспівано пісень. На-на-на-на-на-на, ну і так далі. Така собі буде пісня. Я думаю, глядачі зрозуміли, почують цю пісню, вже потрібно вставати. Так, іти додому. Ти сам написав. Так. Ну, ти сам слова пишеш. Ну, я не скажу, що я великий поет, але коли треба, я можу сісти і написати. Свої 15 років на професійній сцені Іван Ганзера рахує з того моменту, коли з-поміж 5 тисяч конкурентів зміг пробитись до молодого театру народного артиста СРСР, заслуженого артиста України Вадима Мулермана. Дуже відома в свій час людина, 60-ті роки, 70-ті, він співав такі пісні, як «Хмуриться не надо лада», «Трус не грає в хокей», ну, тобто це хіти були колись. От. І так сталося, що він повернувся зі Сполучених Штатів до Харкова, він сам родом з Харкова, так само, як і я, і почав збирати талановиту молодь. У складі театру Іван побував з гастролями по всій Україні і за кордоном, переймав досвід Вадима Мулермана, який, до речі, був проти участі молодого співака у шоу «Голос країни». Ну, він ставився до мене дуже добре, і йому здавалося, що я не впораюся з тим натиском, який на мене буде на голосі. Він був проти, і ми навіть на цьому такому у нас були трішки різномовки якісь.
От, але потім він підтримував мене і якісь так само поради давав, коли я вже був на «Голосі». Головне питання – чому переможець шоу «Голос країни» у Коростені? А тому, що одружився на коростенці і не любить метушню столиці. Ні про що не шкодує, насолоджується тим, що має. Зараз, в принципі, світ глобалізований. І зараз, ну, я особисто для себе я не бачу ніякої там потреби жити в столиці, наприклад. Я, якщо написав якусь пісню, зараз інтернет, ти собі виклав її, яка різниця, де ти її викладаєш? Чи в Коростені, чи в Києві? Ну, тобто це неважливо. Зараз взагалі я бачу таку тенденцію, що більшість артистів навпаки втікають десь в села. Якісь такі, в лісі живе в мене один знайомий взагалі. Тому Коростень з його логістичними можливостями дуже навіть подобається Івану, як і робота у міському палаці культури, де серед колег він завів друзів, а серед містян – фанатів. В Коростені ми вже є така певна фанатська спільнота, я би сказав, тому що мої дівчата, яким вже там за 60, вони намагаються слідкувати за мною і постійно слухають мене, я дуже тішуся. Взагалі мені подобається будинку культури, тому що цікавий колектив, цікаві люди. Я їх пробую ворушити трошки, пробую трішки. Друзі, є в тебе серед працівників міського палацу культури? Ну, такі колеги, от ким ти також, можливо, захоплюєшся? Тут всі по-своєму цікаві люди, я скажу так. От. І є такі люди, що від них навіть не очікуєш, але потім, коли поспілкуєшся, ти думаєш, нічого собі. Настільки людина розуміється в музиці і наскільки цікаво поговорити. Тобто в маленьких містах можна знайти професіоналів? Звичайно. До речі, ювілейний концерт Гензера вирішив організувати з подачі коростенських колег. Колеги мої в будинку культури почали мене називати Іван Миколайович. Я спочатку почав, ну я не запитував у них, чому так, але почав задумувати, чому так, що зі мною стало, чи я постарів, може, чи що. Ну і потім я зрозумів для себе, що це десь певна якась вже повага і визнання мого якогось такого творчого здобутку, досвіду, що люди вже називають мене Іван Миколайович. І ти вирішив, що потрібно цей статус підкріпити? Я вирішив, що це потрібно якось відзначити. Це в жодному разі не якесь моє свято буде. Це просто я хочу, попри війну, попри таку складну ситуацію, я просто хочу відзначити для себе в пам'яті якийсь такий період свого життя. Можливо, розпочати новий. На цій ліричній ноті залишаємо Івана, адже до великого концерту залишився лише місяць, а ще триває робота над фінальною піснею. Я вдячний Богу за те, що ми зібрались у залі цій у цей чудовий день. Вам наостанок побажаю, щоб не промазав купідон, здоров'я кожному із вас цілий вагон.